Лякають сотнями викопаних могил, запровадженням комендантської години, закривають магазини та заправки. Очільники українських міст намагаються вмовити людей залишатися вдома під час карантину. Хтось просто закликає, а хтось навіть погрожує. Дивіться. В окулярах та рукавицях, в захисному костюмі він оглядає хворих в Олександрівській лікарні, а вже у піджаку на брифінгу щодня без перестанку закликає не вештатись усіх киян. Прошу, досить шастать без нагальної потреби. Гарного дня, будьте здорові. Комендантською годиною лякає місцевих і голова Івано-Франківська. Не виходьте на вулицю без нагальної потреби. Дотримуйтесь дистанції, уникайте контактів. Не торкайтеся обличчя руками, мийте руки з милом, ретельно готуйте їжу, дезінфікуйте особисті речі, зміцнюйте свій імунітет. Карантин – це єдині ліки, які здатні врятувати життя, каже очільник Львова. Люди у Львові виходили в парки, сквери, палили ватри, смажили шашлики. Це глупо. Тим більше, коли разом з дітьми, а потім ті діти йдуть додому, а там старші батьки. Я настійливо рекомендую, я би сказав, наказую всім львів'янам, ми повинні бути на карантині. У Миколаєві тим часом відверто вже говорять, що туристів поки не чекають. Місто дружелюбне і чекає на гостей, але після карантину. Бо сьогодні в нас, бачите, от центральна площа міста Миколаєва, ви бачите, тут нікого немає. А на Буковині, яка серед лідерів за кількістю інфікованих, запроваджують особливий режим на вихідні. Закривають магазини ЄЗС. Для чого ці обмежувальні заходи? Одна проста причина і пояснення. Щоб не мати жодної спокуси, не шукати собі доріг і приводу вийти в суботу або в неділю з дому. А у Дніпрі місцевих залякали вже викопаними могилами. До найгіршого сценарію підготували 600 ям. Після того, як все це закінчиться, ми будемо аплодувати медсестрам громче, ніж артистам. Ми, наконець, поймемо, що роботу учителя невозможно замінити телевізором, що наші сім'ї і наші діти – це лучшее, що у нас може бути. Что у нас чистые руки и старая одежда, пустые кошельки и шкафы, полные запасов еды. Что мы больше никого не боимся и одновременно испытываем страх перед большим количеством людей. Что жизнь прекрасна лишь по одной причине. Мы и наши близкие здоровы и живы. А як нагадування про карантин у Дніпрі навіть одягнули медичну маску пам'ятнику громадському діячеві Олександру Полю. Оксана Цибуля, Віталіна Гуєнко, телеканал «Київ».